Привіт! Така вже пішла традиція, що кожен рік я випускаю відеопоробку про Карпати. І цей сезон, зокрема завдячуючи ЗСУ, не став виключенням. І окрім променадів чудовими осінніми горами, ми також поговоримо про походне спорядження, яке взимку може статися в пригоді вдома. Ну і ясна річ, трохи маловідомого, їстівного і естетично інстаграмного. Коротше, все як ми любимо. І почнемо ми цю невеличку осінню подорож Карпатами із містечка Верховина. Це столиця української Гуцульщини. І такий неофіційний титул собі приписує одразу декілька населених пунктів. Але про Верховину, тоді що вона називалась Жаб'є, писав ще Іван Франко. Тому сарянчик проти митця не попреш. І згідно з таким солідним статусом, тут цілий клондайк різноманітних музеїв. За відчуттям, тут один з найвищих відсотків їх на душу населення в Україні. Найбільше з них мені запам'ятався музей фільму «Тіні забутих предків», про який нещодавно Віталій з каналу «Загін кіноманів» зробив дуже круту документалку. Раджу всім подивитись. І, звісно, як будете на Верховинщині, раджу також зазирнути і у сам заклад. Це невеличка хатина, в якій у 60-ті під час зйомок фільму жив режисер Параджанов. Не знаю, чи це пов'язано з відео Віталія, але народу тут сьогодні просто тьма. Всередині виставлені старі світлини з кіновиробництва, картини та різне гуцульське принаддя та вбрання. Але найбільший інтерес тут представляє, не знаю, як це правильно назвати, екскурсія, лекція або просто розповідь від пані Галини. Вона з трохи незвичним, але дуже приємним на слух гуцульським акцентом розповідає про бекстейдж фільму, а також місцеві особливості, обряди і ось, наприклад, невеличкий уривок про тутешні весільні традиції. Чому так швидко дівчат колись виходили заміж? Не казали, виходять, а віддаємо з хаті, би менше було кого годувати. Різниця з 14 років. Власне, могло бути і між чоловіками 15, 20 років. Якщо звінчали, як казали. Куда егла, туда нітка. Куда чоли, туда і жінка. Що ми скажемо про свято Різдвяні? Традиція Святого Вечора, яку показано у нашому фільмі. Про історію та культуру цього краю можна розповідати дуже довго, але я не найкращий етнограф. Натомість краще поговоримо трохи про те, чим мені запам'яталася Верховина сьогодення. В моєму оточенні останнім часом чимало людей сюди або тимчасово, або на постійно перемістилися, і здебільшого це всілякі креатори або інші творчі персони. І для мене це містечко віддає атмосферою такого собі гуцульського Балі. І це, до речі, зовсім не безпрецедентна ситуація. На початку 20-го сторіччя сюди приїжджали та переїжджали представники української інтелігенції. Наприклад, Михайло Грушевський мав десь тут свій маєток. І тоді, і зараз всіх насамперед приваблює місцевий колорит, чудові краєвиди і, звісно, близькість найкращих гірсько-прогулянкових маршрутів. І щоб продовжити цей тренд, протягом останніх років тут зробили пару дуже важливих апгрейдів. По-перше, діджиталізувались. Зробили єдиний ресурс, на якому зібрані майже всі заклади, житло, розваги, і вийшло реально зручно. І що примітно, мене на нього вперше направила газдиня садиби, в якій я зупинявся. Це, як на мене, показник того, що воно не просто зроблено, аби було. А по-друге, декілька років тому через Верховину нарешті зробили якісну дорогу, по якій сюди поперло ще більше охочих задауншифтитись або просто трохи пізнати Гуцульщину. А якщо ви охочі до пожерти, то тут у Верховині знаходиться одне з найсмачніших місць в усіх Карпатах. Це Форель Хіл, і тут вирощують та готують за якимось авторським рецептом, відповідно, форель. І це, якщо що, не тільки мій досвід, я чув чимало відгуків, що саме в цих ставках вирощують по-справжньому видатних форелячих представників. А, вона ж доростає до 16 кілограм. Ого, ця форель. Нічого собі. Ну. Чим їх підгодовуєте чимось? Ну, а як? Творогом. Творогом? Ну, та ви ж знаєте, яка риба добра, то за рахунок творогу. Поняв, дякую. Не те, щоб я був завзятим форелеїдом, але це найкраща, мабуть, взагалі риба, яку я коли-небудь їв в Україні. Тому однозначно раджу. Значить, флеш-огляд. М'ясо винятково м'яке, а соус, який з ними йде, хочеться безкінечно вимачувати хлібом. Коштує це добро 120 гривень за 100 грамів. Це трохи вище, ніж середня ціна в Карпатах. Щоправда, у вартість тут входить банош та салат, тому воно якось балансується з конкурентами і вартує того, щоб себе почастувати. Коротше, як я і казав, форель топчик, наче поїли, окультурились трохи і можна піти в гори. Ля дурне.
Перш ніж ми стартанемо в гори, хотів би дуже швидко подякувати, мабуть, вже постійних гостей моїх відео IT-компанію Altixoft. Я там працював до YouTube цілих 4 роки, і зараз вони продовжують підтримувати виходи моїх відео, а також допомагають закривати усілякі різні важливі коштозбори. А також вони продовжують наймати співробітників на свої проєкти, тому посилання на їхній сайт з вакансіями у описі цього відео. Якісними та не дуже дорогими ми перемістились у невеличке село Зелене. Воно знаходиться за 20 кілометрів від Верховини, але через те, що тут немає якихось особливих туристичних пам'яток і, знову ж таки, через якість дороги, село не дуже популярне. Тут всього 800 мешканців і, судячи з усього, корів тут набагато більше, ніж людей. Ми сюди приїхали з Юрчиком, моїм товаришем фрірайдером. І зараз вирушаємо у одне доволі непопсове місце в Карпатах. Так, не дитячий такий собі вийшов підйомчик. Що кажеш? Прокачався, коли почав бігати? Отак от. Це відео ще трохи про звичайну фізкультурну мотивацію. Насправді підйом був хоч і крутим місцями, але досить коротким. Всього десь за годину-півтори ходьби ми вийшли на хребет Кринта. Тут в наявності чудовий краєвид на гору Піп-Іван, про яку я розповідав у минулорічному відео, декілька полишених хатин, які чудово вписуються у пейзаж, і, само собою, Сансетішна. Чесно кажучи, я трохи підзабув, що восени сонце сідає пізніше, тому на кінцеву точку ми прибули вже у сутінках. Значить, ідемо собі таки лісом, вже світло вимкнули, і тут бем. Просто каміння, як стіна стоїть. Коли тут темно, це виглядає доволі лячно. Але про цю стіночку ми поговоримо, коли буде трохи більше світла, тобто завтра. А поки що їсти, спати і готувати плани на завтра, тому що ще не зрозуміло, куди ми далі підемо. Ну що, нічка в жовтневих Карпатах виявилась не надто тропічною, температура вночі була десь близько нуля, звісно, з плюсової сторони. І через те, що ми знаходились на хребті, тут було доволі вітряно, що, знову ж таки, не додавало спекотності. Але через те, що в мене підібрався доволі теплий і якісний спальний комплект, мені було досить комфортно. І трохи хотів би з вами про цей самий комплект поговорити, тому що зараз дуже багато застережень про те, що ця зима буде не надто теплою в плані опалення і застосування певних з цих девайсів може трохи допомогти зігрітись. Мені, наприклад, минулої зими вони таки сталися в пригоді, тому що в нашій тимчасовій квартирі у Львові фізично не було підключення газу. Коротше, зараз зберуся і про все вам розповім. Фініш. Спакував все. Скільки там часу це зайняло? 36 хвилин. Значить, невеличка оглядова рубрика, в чому я сплю в горах, а іноді і в квартирі. Весь мій спальний комплект важить приблизно 2 кілограми і займає десь третину мого рюкзака. Значить, насамперед, спальний мішок. В мене суперлегкий пуховий спальник від North Face. Він
тоді коштував 400 баксів, я його відірвав десь за 150, і це одна з найкращих моїх покупок. В нього температура комфорту 5 градусів, температура ліміту 0. І от зараз при такій плюс-мінус нульовій температурі мені було достатньо комфортно. До речі, щоб детальніше розібратись з тим, що це за цифри і що вони значать, раджу подивитись ось це відео з каналу про походи. Там дуже багато інформації, яка станеться в пригоді перед придбанням спального мішка. Спальник – це така дуже інтимна річ, тому я вважаю, що в хазяйстві спальник, навіть якийсь найдешевший синтетичний спальник, зовсім не завадить. Я свій спальник жодного разу за 2 роки користування не прав, але вирішив цю гігієнічну проблему доданням ще одного девайсу. Це значить ось такий спальний кокон, зроблений з синтетики. Я його взяв в українському магазині Rockfront за якихось 400 гривень. І це одна з найкорисніших речей, що може бути в будь-якого мандрівника. Тому що її можна використовувати як таку літню ковдру в якихось хостелах, кемпінгах, або спати в ньому під час подорожі Укрзалізницею і економити 50 гривень на білизні. Тому дуже сильно раджу замати собі ось таку приблуду. Далі дуже важлива річ, про яку дуже часто забувають, це килим. В мене надувний килим від Climate, називається Static V. Я його колись купив на якомусь розпродажі за кордоном за щось близько 1000 гривень. Килими між собою відрізняються так званим Air Value. Це показник, який визначає, наскільки добре він зберігає тепло. Тобто, чим він більше, тим тепліше. В мого, наприклад, показник Air Value 1,3 – це такий літній і трохи міжсезонний показник. Надувні килими – це набагато більш зручна і продвинута технологія, ніж карімати. Карімати, на мій погляд, це взагалі якась суперархаїчна штука, тому що вони займають дуже багато місця і при цьому не настільки комфортні під вами. Коли мені довелося ночувати пару тижнів у друга на квартирі, я просто спав на підлозі на цьому килимі, і моя спина наче гідно це перенесла. Ну і ззовні цієї всієї історії в мене ось така штука, це бівачний мішок. Я дуже довго замислювався над тим, щоб купити собі якийсь намет, який буде просто ставити однією рукою, але таких технологій поки що не знайшов, і наткнувся на Оліксі, хтось продавав ось такий продвинутий альпіністський бівак. Він коштує новий десь в районі 300 баксів, я його відірвав за 150. Він повністю зроблений з гортексу, тобто наче з дощем та росою він впорається. Збирається дуже легко, просто розкладається на підлозі, в нього вставляється одна розпорка, і ви маєте такий собі кокон, в якому можна переночувати. Ця штука набагато компактніша та легша за намет, але, звісно, зі своїми недоліками. По-перше, це те, що в нього немає жодного тамбуру, і всі свої речі, рюкзак, техніку, черевики доведеться або зберігати всередині, або десь якось прилаштовувати ззовні. І якщо ви страждаєте клаустрофобією, то вам буде зовсім некомфортно в ньому спати. Ось якось так. Ну а зараз давайте сходимо, подивимось на ту саму стіну, з якою ми зіштовхнулись вчора ввечері. Неначе якісь акулячі плавники з моря смерек стирчать у горській скелі. Чудові і не дуже відомі кам'яні утворення, що трохи вибиваються з ландшафту. І це зараз один з небагатьох випадків, коли угорський та чудовий звучить в одному реченні. Проте я чув версію, що вони називаються угорськими не через те, що їх там мадяри завезли контрабандою сюди, а через те, що вони неначе тягнуться у гору, тобто у горській скелі. Сподіваюсь, в цьому є сенс. Через те, що сюди доходить небагато сонячного тепла, околиці скель дуже вологі і зелені. Такий собі рейнфорест на мінімалках. Ну а самі камінчики наживо прям вражають. Юра, наприклад, провів все життя в Карпатах і каже, що це найкрасивіші скелі, що він бачив. Ну а щодо зібратись на ці камінчики, то з цим, мабуть, слід трохи охолонути, тому що вони виглядають просто неприступними стінами. А оцей найвищий камінь, наче якийсь ритуальний обеліск. Я думаю, що давні люди щось якось йому поклонялися. Але це не точно. Взагалі, от коли йдеш вздовж цього потягу із скель, воно виглядає, наче якийсь хребет
давнього динозавра. І ти замислишся, як взагалі воно могло тут взятися, звісно, якщо його не привезли сюди контрабандою. А потім згадуєш, що Карпатам то якби більше 20 мільйонів років. І весь цей час воно шліфувалося вітрами та опадами і отримувало ось такий вигляд. Тобто ще не було ані людей, ані більшості тварин, яких ми знаємо, а ці штуки вже тут в якомусь вигляді стояли. А, і до речі, щодо наявності тут людей. Я не знаю, що мотивує людей приходити і малювати своє ім'я на скелях. Мабуть, це було ще до Інстаграму, коли тобі не було куди запостити фото скель, тому ти постив своє ім'я сюди. Але це, знову ж таки, виглядає як повне рагульство. І якщо ви сюди йдете із балончиком фарби у рюкзаку, то хай цей балончик там і залишається. Як ти кажеш ще раз, на Закарпатті коні називаються? Не кінь, а кунь. Кунь. Тобто красиві коні, то буде красиві куні? Ну, сподіваюсь, куні нас не пошкодять. Так. Спокійно, куні. Я вас не боюся. Справжні чоловіки куні не бояться. Тож, як ви, можливо, здогадалися за цим блискавичним монтажем, ми вже переїхали в інший регіон і зараз піднімаємось на наше наступне місце ночівлі. І по дорозі заскочили до прихистку Білий слон Гаджина. Це дуже круте місце, яке робить походи в гору набагато більш доступнішими, тому що сюди можна за попереднім бронюванням заїхати і пожити в безпосередній близькості до старту маршруту. Ми сюди заскочили привітатись з тими, хто був на місці, позичити трохи окропу, перекусити, підзарядити хоч якось телефони і рушити далі. До вторгнення вони почали трохи розширюватись, але наразі всі подібні проєкти тимчасово на паузі. Сподіваюся, що в них подальшому все буде добре, і також сподіваюся заїхати сюди взимку і катнути цими чудовими горами. Ну щось у нас стиль прогулянок такий, що всі сансетішні ми зустрічаємо по дорозі. Тут ми і так не зустрілимо в ямі. А, то тут і так не було б. А ну, значить, я не буду горювати. Якщо у вас раптом виникло питання, з чого це нас стало троє, то по дорозі до нас ще доєдналася Марія, подруга Юри. Це щоб, так би мовити, не порушувати континюїті. Ми розташувалися на дуже затишній галявині попід Чорногірським хребтом. Тут Юра авторським методом розпалив ватру, мабуть, не слід повторювати цього вдома. Ми зробили чаю з якихось місцевих трав і зібралися поближче до вогню, щоб грітися перед черговою холодною ночівлею. А ось такий краєвид відкривався з мого бівака, і я вже перечував цю красу на світанку. Ну що поробиш? Зранку погода повернулася до нас, так би мовити, туманним боком. Вночі ще накрапував невеличкий дощик, уся ця трава намокла, і я посеред ночі почав потроху з'їжджати вниз і прокинувся від того, що сплю тупо під нахилом. І посеред ночі під дощем пересував усю цю історію на інше місце, щоб не з'їхати в кущі і хоч я якось нормально поспати. Ну що, зараз будемо сподіватися, що небо розтягне і ми таки піднімемось туди, куди планували.
Значить, ми побачили найменший просвіт, сховали зайві речі десь у лісі і зараз піднімаємось наверх із сподіванням, що там буде несуцільне молоко. Фігова така драбинка почалася. Але поки погода є, треба перти. Це, на мій погляд, найдивніша вершина Чорногори, а можливо і усіх Карпат. Шпиці отримали свою назву через велетенські гострі скелі, що, немов якісь леза, стирчать зі схилу. І це вони ще, судячи з усього, вже неабияк покрушилися за мільйони років свого існування. І можна лише уявити, як би воно могло виглядати, якщо б все це було, наприклад, вдвічі вищим. Звісно, як і будь-яка поважна гора, шпиці люблять зненацька зупиняти якусь хмару, що проходить повз, і опинитись у повному вайтауті. О, Юрій робить селфі з молоком. Блін, ну от сюди ставити камінчик між цими скельками, ну чим тобі на кірах болти в Норвегії, а? На ці шпицеві уламки можна реально заліпати декілька годин. Ось, наприклад, за мною дуже красива скелька, в якої трохи надломився верх і виник такий невеличкий місток. Чимось схоже на якусь башту Саурона. Проте через хмару дуже скоро перестало бути видно навіть найближчі скелі. Тому ми вирішили прогулятись трохи далі. Шпиць ми, значить, дійшли до озера Несамовитого, але щось воно звідси виглядає більше як несамовите болото. Все таке чорне, трохи зацвіло і накривається ковдрою Сайлент-Хілу. В принципі, я і не планував тут нічого знімати, бо всі павербенки, всі камери, всі дрони, все вже зряджене. Тому поставили галочку, залишимо його, мабуть, на якийсь наступний рік і будемо повертатись взад. Зважаючи на часту туманізацію, все ж таки осінь мені подобається для прогулянок Карпатами набагато більше, ніж літо. Прохолода мені більше до душі, ніж випалююча спека, а осінні кольори – це, як прийнято зараз казати, абсолютний краш. Важливо, що на популярних стежках набагато менше людей і всі місцеві яфини дістаються тільки вам. Ну а те, що світловий день трохи коротше, компенсується тим, що зірки на небі з'являються раніше. Невеличкий апдейт. На момент монтажу я все ж таки зрозумів, що цей бівак мені не дуже підходить, вже його продав і на наступний сезон, мабуть, буду придивляти собі щось із суперлегких наметів, але про це ми поговоримо якось згодом. Поки що хотів би трохи доповнити себе щодо туристичних речей, які можуть знадобитись взимку у місті. По-перше, дуже важливо мати якісну термобілизну. Вона допоможе відводити вологу від тіла, а також зберегти його тепло. Якщо ви плануєте використовувати її тільки вдома або для походів в офіс, то можна взяти найпростішу термобілизну із синтетичного матеріалу із флісовим начосом. В мене особисто є така термокофта, її використовую вдома, коли холодно, або коли ночую у наметі.
Якщо ви хочете взяти собі щось більш універсальне, що і зігріє, і в чому можна піти у походи або кататись на сноуборді, то раджу подивитись на термобілизну із домішшю вовни Мерінуса. Вона, звісно, коштує не дешево, але буде дуже крутим придбанням. Зверху на термобілизну, наче маслице на хліб, лягає якась флісова кофта. Це дуже крутий матеріал, він швидко сохне, легко переться і класно зберігає тепло, і при цьому не займає багато місця. Є дуже багато різних варіантів флісу, є супертехнологічний Polartec, але на цьому можна трохи зекономити, взяти собі десь на стоках або на секунді найпростіший фліс, а кошти краще інвестувати у більш якісну термобілизну. По-третє, дуже важливо і про що часто забувають, це тепло ваших ступней. Якщо вони змерзнуть, то яка б крута у вас не була термобілизна, то нормально спати ви не зможете. Найкращий варіант для ступней – це ось такого роду пухові чуні. Вони дуже зручні на нозі, дуже класно гріють, але, знову ж таки, іноді коштують як той гусь, з якого вони повидирали цей пух. Більш бюджетна альтернатива – це звичайні товсті вовняні шкарпетки, які вам в'язала бабуся, або які ви можете купити десь на сувенірних лотках в Карпатах. І, власне, ось така комбінація – спальник, термобілизна, і щось пухове на ноги та фліска зверху – дозволить вам спати, навіть якщо у приміщенні зовсім немає опалення. Від обстрілів зараз також страждає електромережа, тому хотів би пару слів про девайси, які допоможуть покращити вашу автономність. Найпростіше і, мабуть, найочевидніше – це налобний ліхтарик. Світло у вашому смартфоні – це, звісно, дуже круто, але коли в хаті блекаут, дуже хотілося б мати вільні руки, скільки б у вас їх не було. Є ціла купа різних варіантів туристичних ліхтариків. Для квартири можна взяти собі найпростіший варіант – десь на 150 люменів, якого вистачить, щоб освітити кімнату або невеличку ділянку навколо себе, якщо ви десь на дворі. Не зовсім туристичне, але також дуже важливе на випадок блекаутів – це мати як мінімум павербенк, а в ідеалі якусь портативну зарядну станцію. Я собі, наприклад, взяв китайця за 300 баксів, який за описом може зарядити ноутбук від 3 до 5 разів і, мабуть, цілий тиждень живити телефон. Окрім електроенергії, астрологи також передбачають відключення газу. І на цей випадок раджу придбати собі якийсь компактний газовий пальник. Вони бувають принципово двох різних типів. По-перше, це ось такого плану інтегрована туристична система. Вони компактніші, легші, краще захищені від вітру, мають свій посуд, але при цьому стартують десь від в районі 100 баксів. Тому, якщо ви не плануєте ходити з ним в якісь походи, то, мабуть, і покупати таку штуку не має сенсу. Натомість можна взяти собі ось такий компактний пальничок із невеличким балоном газу, який стартує від в районі 1000 гривень і дозволить вам в будь-який момент закип'ятити трохи кропу або приготувати якусь найпростішу їжу. Чесно кажучи, я собі задумував, що це буде така собі парохвилинна вставка про спальнички та термухи. Але коли заскочив підзняти в цей Діснейленд туристичних товарів, то мене трохи понесло і вийшло таке собі відео у відео. І черкніть, будь ласка, в коментарі, чи була вам корисною така оглядова рубрика, або, звісно, якщо у вас є що додати. До речі, цю секцію я підзняв у новому великому магазині Шамбала у Львові на Городоцькій 207. Це мої давні друзі, в них я отоварююсь всілякими туристичними та сноубордичними товарами, тому що вони є офіційним дистриб'ютором Jones в Україні. І якщо ви надумаєте купити собі щось саме тут, то є промокод на невеличку знижку, ось він, який діє як в їхньому офлайновому магазині, так і на їхньому сайті. Посилання лежить у описі відео. Ну а під кінець перемістимося ненадовго у більш комфортну і дорогобагату частину карпатського дозвілля. Значить, мене за мої блогерські регалії запросили пару днів погостювати у такому от чудовому будиночку у котеджному містечку Скогур. Цей скандинавсько-карпатський бленд знаходиться у верхній частині Яблуниці. І збудований він із розрахунком, що деякі з цих котеджів стануть для когось домом, а якісь будуть здаватись у оренду керуючою компанією. На мій смак, для постійного життя хати розташовані надто щільно одна до одної. Проте для тимчасового перебування всередині є тупо все. Починаючи від підвищеного градусу естетики до всіх необхідних меблів, техніки, посуду і преміального виду на Говерло Петрос. Ну а для окремого виду збоченців є ось така тераса, на якій можна розкластися і вночі поспостерігати за зірочками. І я розповідаю вам про це місце не для того, щоб там похизувати, що дивіться, я така важлива блогерська персона, що мене запрошують у ось такі класні містяки. Я хотів би обговорити трохи більш
соціальну сторону такого от люксового житла. Для кращого розуміння контексту насамперед треба позначити ціни. Вони тут високі, майже як тутешня стеля. Зняти собі на одну ніч котедж з однією спальнею коштує від 6,5 тисяч гривень. Однією з найпопулярніших реакцій на такі цифри є те, що за такі гроші можна зняти щось у Європі. І це, на мій погляд, така собі туристична меншовартість, яку слід викорінювати. Тому що якщо локація і сервіс на європейському рівні, то і коштуватиме воно відповідно небюджетно. Коли я постив про це містечко в себе в інстаграмі, мені прилітало дуже багато фідбеку, що це просто якісь шалені гроші, що звичайні люди собі такого дозволити не можуть, і це, мабуть, збудовано для якихось олігархів. І я частково з цим погоджуюсь, але от я прямо зараз тут знаходжуся у будні дні і скажу так, що ці котеджі зовсім не порожні. І я буквально вчора зустрів тут своїх підписників, які приїхали сюди з Києва всією родиною, побули тут декілька днів і сьогодні вирушають назад. І вони абсолютно точно не якісь власники заводів чи телеканалів. Тобто є попит і в Україні є певний middle class, і це не тільки айтішники, хто може собі дозволити час від часу такий от люксовий відпочинок. А також дуже важливо те, що чим більше з'являється таких от проєктів у Карпатах чи в інших регіонах, тим вище піднімається планка сервісу і тим більше з'являється робочих місць із, я сподіваюся, достойною зарплатнею. Ну і врешті-решт просто тішить, що зараз житло в Карпатах – це не тільки якісь традиційні готелі чи колиби, проти яких я зовсім нічого не маю, а й ось такі інстаграмно-естетичні проєкти, які в останні роки почали з'являтися тут наче гриби після дощу. І буквально як білі грибочки виглядають ось такі популярні останнім часом глемпінги у вигляді бульбашок. Конкретно ці збудували мої друзі із компанії Мандра. І ще до відкриття влітку запросили мене на такий собі декількаденний тест-драйв. І мушу сказати, що над дизайном вони тут реально запарились. Головна ідея саме за цим комплексом куполів в тому, що кожен з них виконаний всередині в стилі якоїсь конкретної вершини. Ось це, наприклад, в якому живу зараз я, називається Кіліманджаро. Тут все таке з легким африканським нальотом. Також є Говерла, Монблан, Фуджі і Еверест. Там такі символічні непальські прапорці, картини на стінах і відповідна література на полицях. І це теж не зовсім бюджетна історія. Ніч стартує від 100 баксів, але що є обожнюю в Карпатах, це те, що тут кожен знайде собі житло на свої потреби, свій смак та гаманець. Наприклад, моя кімната в садибі у Верховині коштувала 300 гривень за ніч. Для мене найголовніше в цьому питанні, що природа навколо однакова для всіх. І навіть не знаю, що сказати в якості якихось висновків. Карпати все так же прекрасні, сюди можна ходити як у походи, але не забувати правильно екіпуватись, так і приїжджати просто жити у ось такі місця майже в будь-яку пору року. До речі, щодо зимової пори року, то я перед сезоном катання планую зробити відео про фрірайд у, мабуть, найкрутішому та найтруднодоступнішому місці Карпат, яке я знімав ще до вторгнення. Тому не забувайте підписуватись, щоб не пропустити. Знову ж таки, не забувайте про різноманітний ютубний фідбек, вданий алгоритмом. І, як завжди, побачимось у наступному відео.